На Донбасі бойовики 4 рази обстріляли позиції наших військових. Противник не припиняє провокації під Авдіївкою. Там через ремонт Донецької фільтрувальної станції на лінії розмежування наші бійці не можуть дати належну відсіч ворогу. Геннадій Вівденко розкаже більше. Ось так виглядає одна із провокацій противника. Одному із наших бійців вдалося зафіксувати на відео вогонь ворожого кулемета. Щось там мигнуло. Диви, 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 диви! Лягай, сідай. Давай, заповідай. У ці дні поруч робітники Завдіївки та окупованої Ясинуватої ремонтують Донецьку фільтрувальну станцію. Вона стратегічно важлива для подачі води в регіоні. 2 останні доби у нас була заборона на ведення вогню у зв'язку з роботою на ДФС. Тому такі провокації відбувалися, на мою думку, саме за цього. Через провокації тут під Авдіївкою бійці на поготові, як завжди, цілодобово, день рідше, вночі частіше. Буває там вистріли, все остальне, ну, ми теж не мовчимо. Захищаємо свою батьківщину і не даємо спуску їм, не спимо, не сидимо. Настрої не враждебно, однозначно, тому що кожен вечір обстріли є, стрілкове оружие в них там присутствує. Ми ж, звісно, як там, задніх не пасем. За минулу добу нашим піхотинцям вдалося збити зі стрілецької зброї бойовий безпілотник окупантів. На ньому знаходилися 2 гранати. Своєрідний міні-бомбардувальник терористів. Було пророблено кустарним способом для скидання саморобних осколкових боєприпасів на позиції наших піхотинців. Погодні умови погіршилися. Морози та снігопади змінилися дощем та мрякою. Ідеальні умови для роботи ворожих диверсантів. Зараз треба тримати дистанцію 3-4 метри один від одного. Туман, така погода. Можливі особливо небезпечні провокації ворога. У перерві між бойовим чергуванням українські воїни не забувають і про світле свято Водохреща. Є церква під Авдіївкою, пошматована ворожими снарядами. Поруч зробили ополонку. Спочатку черга командира. Перший раз було мінус 43, так що зараз свята вода. Десантники не мерзнуть. Потім підлеглі. В минулому році було холодніше. Нормально? Так, отлично. Втім, погода швидко змінюється. Вночі обіцяють мінус 14. Насувається сніговий фронт. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.